Потенційно ваблячі туристів Колучава, окрім сміттєвої проблеми, про яку ми розповідали раніше, має ще одну проблему дорожньої інфраструктури, якщо суцільні ями та вибоїни можна так назвати. Нещодавно стало відомо, що автомобільну дорогу Синевир Колучава-Буштина на Закарпатті ремонтуватимуть. Вартість робіт – близько 135 мільйонів гривень, з яких у цьому році планується освоїти біля 15 мільйонів. Наскільки мені відомо, на цей рік є 15 мільйонів на продовження цієї дороги. Ну, якщо ви їхали в цю сторону, ви бачили, вона закінчилась в центрі Синевіра. От, буде продовження. Ну, я думаю, що її хватить це десь до середини, до Негровця, до села дійти. Але, на жаль, нам би хоча б ямковий ремонт зробити. Чому? Тому що багато туристів, багато негативних відгуків, багато втрат для Колучави, бо десь відсотків 10-20 туристів не приїде, тому що погана дорога. От. Чоловік додає, на ямковий ремонт нема фінансування, адже Колучава – село дотаційне. Якщо збагачується, то від туриста. А останній не їде – через дорогу. Виходить замкнене коло. Та де нормально. Вообще дорог немає. Ремонт, як ремонт? Трохи ями залатують кожного року, але такого кардинального ремонту не було вже досить давно. Погане, погане. Бачите собі, які дороги ніякі. Обіцяли, що в прошлому році будуть ставити, і не ставили, і в цьому році так. І чехи приїжджають, і то обіжаються люди, що... Було б туристів багато, якби була файна дорога. Говорити треба тільки культурно, тому багато коментарів давати не буду. Але думаю, що вже там бачу, роблять дорогу і долина Хуст, і з Узворотям. Думаю, що дасть Бог дійти до нас колись. Востаннє ямковий ремонт у селі проводили 2 роки тому за кошти з обласного бюджету. Але від того латання вже не залишилось і сліду. Будемо клопотати до області, щоб хоча б нам ямковий ремонт зробили, попробували, постаралися зробити нам, бо дуже багато негативних відгуків. До слова, у прес-службі Тячівської РДА повідомляли, що інші роботи з капітального ремонту автомобільної дороги Синевир-Колочава-Буштино проводитимуться з урахуванням черговості надходження коштів. А до тих пір туристам, яких ми зустріли у селі, Міжгірська Колочава сподобалась попри усі невирішені інфраструктурні та інші проблеми. Ми стали на місці, де вона не дуже, а так нормальна, хороша дорога. Церква сподобалась, якусь бачили тільки ж. А так, згори спустилися, нагору піднялися. Колучава – це досить велике село по місцевим міркам, бо ми приїжджали до цього значно менше села. А бачимо по будівлям, по наявності асфальту, що село живе більш-менш непогано, не депресивне. А в цілому нам подобається.